Мої вітання. На годиннику 13:30. Саме час для новин на Суспільному Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Загиблих та травмованих в результаті пожежі на Балтській дорозі 15 немає. Про це журналістам Суспільного повідомили у прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Сьогодні вночі там сталося займання складу з канцтоварами, цигарками, пластмасою та діжками зі спирту. Близько третьої ночі згоряння ліквідували. Площа займання склала 250 квадратних метрів. Станом на 12:30 робочі прибирали наслідки пожежі. На своїх екранах ви бачите, як це відбувалося. На місці події представника орендаря складу не було. За інформацією прес-служби ДСНС, в результаті пожежі загиблих та травмованих немає. Наразі причину займання та збиток встановлюють. По прибуттю на місце виклику рятувальників встановлено, що горить складське приміщення із папіром та пластиком. Складність горіння пожежі була викликана тим, що віддаленість джерел протипожежного водопостачання та великим пожежним навантаженням складського приміщення. Від ДСНС залучалось 12 одиниць техніки та 45 чоловік особового складу. На території біля танкера «Делфі» планують розмістити охорону. Про це розповів директор департаменту муніципальної безпеки Віктор Кузнєцов в ході апаратної наради в мерії. За його словами, спочатку співробітники водолазної служби обстежать дно біля судна, після чого за допомогою буїв встановлять огорожу. Також, крім охорони, до танкера планують приставити патрулюючий плавзасіб. Найближчим часом рятувальники звернуться до департаменту фінансів з проханням виділити їм відповідні кошти. Що нам потрібно для виконання цієї задачі? Встановлення додаткового рятувального поста та його укомплектування згідно вимог наказу 301. Це одноразова витрата в розмірі 35 тисяч гривень. Для забезпечення в даному випадку необхідно цілодобове несення служби, дві особи в добу з розрахунку доба через три, це додаткових 8 посад, в середньому в межах 8 тисяч гривень заробітна плата, це 64 тисячі гривень на місяць. Нагадаємо, 22 листопада минулого року через шторм в Одеській затоці зірвало з якоря танкер «Делфі». Спершу він перебував в акваторії порту Південний. Вітер зі швидкістю 12 метрів на секунду зірвав його з якоря та відніс в бік Одеси. На борту було троє – капітан та два члени екіпажу. Їх евакуювали та направили до 11-ї міської лікарні. Згодом виписали. Різкий запах, відсутність питної води та гігієнічні процедури раз у 10 днів. У таких умовах живуть пацієнти Палцького психоневрологічного будинку-інтернату в Одеській області. Про це розповіли у Фейсбуці представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Південних областях Олександра Остапенка. Так, унаслідок моніторингового візиту до Балтського інтернату правозахисники виявили неналежні умови проживання підопічних закладів. А саме, ліжка впритул одне до одного, зношена постільна білизна, відсутність шаф для речей та ємності з питною водою. Також, за їхніми словами, у корпусах присутній неприємний запах. Наразі в інтернаті проживають 208 підопічних. Олександр Остапенко, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Південних областях, пообіцяв журналістам Суспільного надати коментар з цього приводу пізніше. У Департаменті соціальної та сімейної політики Одеської обласної державної адміністрації пообіцяли надати коментар та дозвіл на зйомку приміщень Балтського інтернату після надіслання офіційного запиту. Що ми і зробили. В Одеському порту митники разом зі співробітниками СБУ виявили контейнер з надлишковою кількістю товару. Про це повідомив на сторінці у Фейсбук голова Держмитслужби Максим Нефьодов. У накладній значилося, що у контейнері перевозять 885 тисяч батарейок та акумуляторів. Правоохоронці нарахували на 499 тисяч батарейок більше. Весь товар вилучили. На думку Нефьодова, частина батарейок може бути контрафактною. Більше тисячі дерев планують висадити в Одесі працівники комунального підприємства «Міськзелентрест». Про це розповів Дмитро Жеман, директор департаменту міського господарства. Так, Одеса долучилася до всесвітньої акції з висадки дерев, яка відбудеться 20 березня. Всього у світі у цей день планують висадити 100 мільйонів дерев. Україна стала однією зі 100 країн-учасників. Взяти участь у такому заході може будь-хто.
Мы, соответственно, не хотим пасти задних, поэтому сейчас мы готовимся на 20 число посадить не меньше 1000 деревьев силами наших ЭТКП городских и в первую очередь ЭТКП Горзеленотрест, конечно. Кто хочет это поучаствовать в этой акции и жители города, то, пожалуйста, оставляйте заявки на сайте нашего департамента, либо в Фейсбуке, либо на сайте Фейсбуке ЭТКП Зеленотрест. Також Дмитро Жеман повідомив про відкриття нового майданчика для збору великогабаритного сміття. Розташували його у Малиновському районі за адресою Варненська, 27. Там за здачу сміття можна отримати наклейку або магніти з написом «Я роблю Одесу чистішою». Нагадаємо, це другий майданчик такого типу. Перший відкрили у другому польовому провулку. Дмитро Жеман раніше зазначав, що у лютому цього року має почати роботу 7 таких пунктів. Низка домівок Суворовського району міста залишилася без водопостачання. Про це повідомили у прес-службі Одеської міської ради. Так, з 9 години 17 лютого до 14 години 18 лютого відключили подачу води за адресами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Водопостачання припинить у зв'язку з проведенням робіт із заміни аварійної ділянки водогону діаметром 600 мм за адресою вулиця Отамана Чепиги, 53. Два одеських художника біля Воронцовської колонади 16 лютого роздавали свої картини. Такий арт-проєкт під назвою «Кому це потрібно» в Одесі проходить вдруге. За словами організаторів, акцію відвідали 200 людей. Більше подробиць у нашому сюжеті. Так, біля Воронцовської колонади одеські художники Ярослав Воцеховський та Кирило Бондаренко віддавали людям 20 своїх картин. Вперше у такому заході взяла участь Катерина. Я вирішила себе порадувати, от прийшла. Оказалась удачливой обладательницей картины. Конечно, нужны, потому что сейчас очень тяжелое время, и материальное, и эмоциональное. Поэтому, чтобы какая-то была радость жизни, то, мне кажется, это очень актуально. Софии 6 років. Обрати картину прийшла разом із батьками. Картины, я очень люблю их, и они очень красивые. Потому что там, как по-настоящему, выглядит... Як гуляє на морі літом, а я дуже літо люблю. Сергій прийшов на акцію зі своєю невісткою Ганною. Розповів, чому вважає такі заходи необхідними. Невістка моя займається рисуванням. Їй це цікаво. Ну і ми теж люди цікавимося іскусством, а тут пообщатися з художниками і приобщиться к искусству, тем более получить в подарок картину. Это всегда неплохо. Даже тот, кто может и далек от искусства, может станет ближе к нему. Художник Кирило Бондаренко на акції представив 6 своїх робіт. Розповів про арт-проєкт. Проєкт, звісно, показує і розповідає о взвішеності искусства і взагалі нашого общества, що скільки стоїть и вообще, насколько продуктивна такая система оценивания, естественно, вот денежного оценивания в нашем мире. Художник Ярослав Войцеховский каже, картины люди разобрали меньше, ніж за хвилину. Идея была в том, нужно ли искусство, важно ли вот все вот это вокруг, там выставки, галереи, тексты. Ну, то есть, потому что важно ли там прийти в галерею з бокалом сфотографуватися на фоні якоїсь картинки або важливе самопроизведення. Юлія Мельничук, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. Клуб із Одеської області завоював 20-й трофей національного рівня з волейболу. Про це повідомляє прес-служба відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. Южненський хімік обіграв тернопільську галичанку та в сьомому став володарем Кубка України з волейболу. Змагання проходили в місті Кам'янському. Наступний офіційний матч «Хімік» зіграє 18 лютого в Штутгарті в заключному турі групового турніру Ліги чемпіонів з місцевим альянсом. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 17-й. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!